Жінка вийшла якраз з дитиною маленькою, півтора роки, на двір. Вона заходить в квартиру, я чую крики. Вона кричить: «Іра, до нас принесли щось від Віті». Попрощатися з 34-річним Віктором Цікорським, який загинув 1 грудня, прийшли його близькі та рідні. Сестра полеглого героя Ірина Малишева каже, до Хмельницького з Херсонщини приїхали минулого року. Ми не могли знаходитись на тій окупації, в нього була маленька дитина, в нього була дружина, вже перед мала б народжувати. В квітні минулого року ми були тут. Жінка каже, брат від мобілізації не ховався. Коли ми приїхали сюди, він відразу, звичайно, пішов до воєнкомату. Я патріотка і завжди говорила, що нам треба захищати. І він це говорив, повторював кожного разу. Але, знаєте, все одно такі були думки ще до того, як почали тільки повістки. Кажу, може, десь ми поїдемо в село, може, там нас не знайдуть. Він каже, ти що? Каже, що я своїм дітям буду казати? Каже, я в житті не буду ховатися. Його мобілізували, хоча він в армії не служив. Брат знав, за кого він воює, говорить Ірина Малишева. Він пішов і він знав, кого він буде захищати. Ми його проведжали, всі рідні, хто в нас тут є. Він був усміхнений, він йшов. І навіть, знаєте, не було ні капельки в нього, ні якоїсь сумнівів. Він знав, що він йде, знав, куди він йде. Він йшов рятувати своїх батьків, йшов для кращого майбутнього, для нашої України. Віктор Сікорський загинув, захищаючи плацдарм на лівобережжі Дніпра, розповідає Ірина Малишева, поблизу села Кринки Херсонської області. Це наша батьківщина, ми звідти, з Херсонщини, біля нас, там буквально, не знаю, 70 кілометрів до нашого рідного дому. Херсонська область, це Скадовський район, село Добропілля. Брат загинув від осколкового поранення, розповідає Ірина Малишева. Він пішов 25 листопада на вечір. Він подзвонив дружині, попрощався, сказав, щоб передала батькам, що він їх дуже любить. Я не знаю, напевно, що він чував. Сказав, що йде на 10 днів. Ті хлопці, наче коли дзвонили, вони ще не вернулись з завдання. Були обстріли. Якось йому та осколки пройшли з боку через бронежилет, якось там, де не було бронежилета, пройшли і внутрішні органи ми все заділи, сказали, що смерть була раптова. Жінка каже, брат був майстром на всі руки. Він все життя працював на тракторі, в поле, він все робив, він ремонти поробив батькам, він будував хату, він все робив, за що він не береться, і машини ремонтував, і трактор, і техніку, працював він в школі сторожем. За словами Ірини Малишевої, у Віктора залишилася дружина, дві малолітні доньки, мати та батько. Поховали воїна на Алеї Слави у Хмельницькому. Михайло Жило, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.